скандал у дитячому притулку «Світанок» на Одещині. Виявляється, там дітей б'ють вихователі і старші товариші. Волонтерці вдалося поспілкуватися із 7-річною дівчинкою з цього закладу і записати свідчення на камеру. За кілька днів громадськість просто вибухнула обуренням. Запис розповсюдили в інтернеті. Проте поки поліція справу так і не відкрила, лише планують перевірки. Керівництво ж сиротинця розповідь дитини спростовує. У ситуації розбирались наші журналісти. А кто бьет из воспитателей? Так там одна Наталья Федоровна, тетраечка. Бьет, да? А как они бьют? Да. Ладошками, по лицу, по рукам, по животу. На цьому відео 7-річна дівчинка розповідає одеській волонтерці про методи виховання в дитячому притулку «Світанок». Автора відео Зою Мельник вразила кількість синців, укусів та подряпин на ногах малечі. Та ще більше приголомшила жінку реакція дівчинки на систематичні побиття, якими не гребують ні дорослі, ні старші вихованці притулку. Тобто його стан, як вона говорила, да, об этом, як будто это ну, вполне там обычные вещи для нее, обыденные. Ну, бьют, ну, наказывают, ну, в угол ставят. Там по лицу, по голове, по попе, по животу. И она воспринимала это как норму. У соціальних мережах відео набуло чималого резонансу – десятки тисяч переглядів та сотні репостів. У поліції внесли заяву про побиття та мордування дітей у єдиний реєстр досудових розслідувань та готуються провести спеціальні перевірки в дитячому притулку. Раніше таких скарг до правоохоронців не було, проте відомо, що звідси часто втікали діти. Були випадки, коли діти самовільно залишали, діти перебували в розшуку, притулок для дітей «Світанок». Кожного разу ми з'ясовували причини та умови, які спонукали дітей уходити з притулку. І випадків жорстокого поводження з дітьми в притулку зафіксовані не були. Керівництво притулку запевняє, слова дівчинки – вигадка. Можливою причиною такого вчинку називають недостатню увагу. Названі дитиною педагоги продовжують працювати і мають 10-річний досвід роботи. Діти дуже нормально відносяться до наших вихователів. Це залежить, звісно, індивідуально від кожного дитини. Конфлікт вирішується, стараємося потушити одразу. Вислушується сторона дітей, вислушується сторона взрослих і знаходиться якась золота середина. Аби не налякати вихованців, правоохоронці та педагоги не спілкуються з дітьми на тему побоїв. Це питання розглядатиме спеціальна комісія, куди війдуть незалежні експерти та психологи. Зараз слідчі формує групу психологів, незаангажованих, які не відносяться там до «Світанку» чи там до якихось там закладів служби у справах дітей, для того, щоб, я ще раз підкреслюю, максимально прозоро та чесно перевірити цю інформацію. Протягом тижня, за нашою інформацією, буде прийнято рішення. Назар Бурхан та Вадим Мірза. Факти. ICTV.